Розвиток інфраструктури. Прийняти закон про внутрішній водний транспорт. Термін до 1 листопада 2019 року відповідальні. Дмитро Разумков, Давид Арахамія, голова Комітету з питань транспорту та інфраструктури Юрій Кісєль. Провести пілотні конкурси з передачі в концесію морських портів Ольвія та Херсон. Термін до 1 січня 2020 року. Відповідальний міністр інфраструктури України Владислав Криклій. Прийняти закони щодо середньострокового планування державних фінансів для фінансування будівництва та ремонту автомобільних доріг, а також приведення ціноутворення на капітальний ремонт та будівництво доріг до стандартів запровадження міжнародних стандартів проєктів міжнародних фінансових установ. Термін до 1 листопада 2019 року. Відповідальні Дмитро Разумков, Давид Арахамія, Юрій Кісєль.